Ну що, друзі, рік 2020 вже давно розпочався, і не дивлячись на те, що він високосний, пари одружуються, виходять заміж, планують своє весілля, і вже час дізнаватися, що є новеньким, які є тенденції, від чого варто відмовитися. У цьому нам сьогодні допоможе Альона Мельник, вона організаторка весільного онлайн-марафону і більше в цьому знає. Тому доброго ранку вам. Доброго ранку. Ну що, Альонка, давайте розпочнемо з вами все-таки, що 2020 рік високосний. Чи є вже такі пари, які вже хочуть одружуватися саме ось в цей рік? Так, да, є такі пари, вони нічого не бояться. Я їм кажу, нічого не потрібно боятися. От, можливо, їх і менше, не знаю. Я, наприклад, чула, да, такий, можливо, міф, да, що деякі батьки забороняють, да, одружуватися. Але, як моя мама говорила, ми в маї одружилися, то ми не маємося, живемо, все нормально. Тобто зараз відмінусовуємо ці стереотипи, так, да, відправляємо, думаю, їх далеко, да, десь в минуле і живемо в майбутнє. Люди менше забубонні зараз. Добре. Да, це точно. Ну, давайте тоді розпочнемо все-таки. Коли от весільна, не так, не весільна, коли вже от хлопець, дівчина, вони розуміють, що вже йде діло до весілля, і їм вже потрібно планувати. Угу. На що варто звернути увагу? І давайте розберемо все-таки на організаційні якісь моменти. Хто може їм допомогти? Угу. Ну, взагалі, найперше, з чого потрібно почати, це сісти на загальні збори, от батьківські, да, я б так сказала, от поговорити про те, коли взагалі вони хочуть це планувати, наскільки гостей, от вони це все будуть святкувати, і доброго поговорити взагалі про те, що взагалі хочеться від цього весілля. От, і вже далі на основі цього от до мене приходять вже наречені, які от, ну, не знають, по-перше, що робити, да? Інколи навіть приходять ті, хто вже багато що забронювали, але теж не знають, що робити, тому що, я кажу, коли там є багато кубиків, з них скласти картинку не завжди просто. От, і ну, найперше, наприклад, що завжди, ну, я рекомендую навіть як наречена, не те, що як організатор, от, це те, що потрібно найперше звертатися до організатора. Тобто незалежно від того, там, наприклад, чи це ви будете самі планувати весілля, чи, наприклад, все-таки брати організатора, але ну, тобто, зважити усі за і проти потрібно і прийти, наприклад, на зустріч, да, для того, щоб поговорити хоча б, да, що це за людина, що, наприклад, пропонує агентство. Ну, тобто, це... ну, тобто, це важлива річ, да, інколи навіть на цих зустрічах можна домовитися, наприклад, про якусь іншу послугу, тому що інколи там, наприклад, агентства пропонують не тільки там організацію, інколи є і координація, і консультація до весілля. Тобто це все одно корисно, от, тому що наречена, ну, як перший раз, да, частіше всього, перший раз виходить заміж, от, і вона ще усіх моментів цих не знає. От, тому така її допомога, я думаю, буде сам, ну, доречна. Дуже доречна. Ви є такі занадто впевнені, вони скажуть, ми побували на тому весіллі, на тому, ми вже бачили, ми якось самі організуємо. Чи вдасться їм? Я вам скажу, мені так, ну, я ж часто спілкуюся, там, наприклад, з нареченими, там, з екс-нареченими, да, в інстаграмі, от, і мені одного разу писала дівчина, яка взагалі працює в цій сфері, в весільній сфері, вона каже, я вже стільки всього бачила, ну, ви можете собі уявити, да, вона співає, от, і вона каже, я вже стільки всього бачила, ми, що там те весілля, знаєте, я все зроблю сама. От, вона каже, я, каже, тоді в день весілля, каже, я думала, вони будуть коси дибом. От, тому що, каже, ну, дуже важко, дуже багато усіх людей, знаєте, і їх згуртувати, і все проконтролювати. Ну, тобто, хоча б координація, якщо самі, наприклад, ну, наречені організовують, воно має бути, тому що ну, менший стрес для наречених в день весілля самої. Тому що вони і так хвилюються, знаєте, там сказати правильно «да» в потрібному місці. Має бути певна людина, яка буде вже за це відповідати. Так, да, да, обов'язково. От, тому що, як показує практика, як показує моє весілля, да, коли я думала, що там мені мої дружки все зроблять, не працює воно, на жаль. Тому що дружки, вони теж прийшли відпочити. Да, і інколи я кажу, а що вона тобі та дружка таке зробила, що ти хочеш, щоб вона тебе була координатором. Вона тобі, напевно, насолила. Так, ну це, напевно, ну, нелегка справа, так? Якщо вже наречена до вас приходить, так, і ви їм вже в певній мірі чимось допомагаєте, що падає на ваші плечі? От, ну, які ви на себе перетягуєте обов'язки? Ой, абсолютно все на нас падає, все, що може. От, тому що, ну, тобто, ми починаємо з того, що ми, по-перше, розбираємо, да, усі пункти, що вони хочуть. Тому що вони інколи приходять, вони кажуть, ой, ми хочемо гарне весілля. А яке це гарне весілля, в їхньому розумінні, ще ми поки що не знаємо, да?
От ми відразу з ними знайомимося, вони заповнюють анкету. По цій анкеті розробляється концепція весілля, тобто що це мається на увазі, що коли є день весілля самий, да, його потрібно розбити там на блоки. Є там ранок наречених, от де цей ранок буде, з ким наречена його хоче проводити, як вона буде виглядати. Тобто оце все ми варіанти їй готуємо. Да, на основі анкети, на основі наших зустрічей я вже розумію, що їй пропонувати. От, і, тобто вона вже бачить, да, там, от, наприклад, може бути так, так і так. Вона каже, от мені подобається ось так. А інколи, наприклад, вона хоче щось одне, а я їй пропоную ще три варіанти. Вона каже, а ні, того, що я думала, я вже не хочу. Тобто я вже хочу щось цікавіше. От, і таким чином далі, там, наприклад, по фотосесії, вислуховуємо, да, і, що вони хочуть від фотосесії. Чи це буде, там, наприклад, якийсь будинок, там, коли фотографуватися, чи це буде, наприклад, більше природа. Тобто оце все продумується, їм пропонується, і вже далі ми рухаємося в тому плані, що потрібно підбирати вже місце проведення, підбирати усіх спеціалістів. От, і обов'язково теж на основі місця проведення, да, ми думаємо над самим стилем весілля. Да, тому що, як я колись говорила, трошки буде незрозуміло, коли в фіолетовий зал ми там, наприклад, захочемо рожевий колір там, чи зелений. Ми не зможемо зробити ремонт в ресторані, частіше всього, інколи можемо, але не завжди. От, і, тобто, далі ми рухаємося по тому, що ми підбираємо усіх спеціалістів. От, ми пропонуємо, наприклад, три варіанти спеціалістів, да, які максимально підійдуть, да, цим нареченим, тому що ми теж враховуємо, що ці наречені хочуть, да, враховуємо навіть характер, да, наречених, тому що не завжди кожен фотограф може підійти, наприклад, мені як людині. Да? Таким чином підбираються усі спеціалісти. Воно формується в презентацію, наречені переглядають, заходять на усі соціальні мережі. Далі вже бронюються місця. Не місця, точніше, а дати, да, весілля. Коли ми вже все забронювали, тобто завдатки частіше всього вносить організатор, тому що ми підписуємо договір зі спеціалістами, таким чином це теж для наречених якийсь свій, як це правильно сказати? Опора якась, да, певна, що люди будуть допомагати, да, під час всього цього, да, часу. Що вони там не передумують, там за два дні до весілля скажуть, вибачте, там у мене інша клієнтка. Тобто і таке може бути, так. Друзі, добре, коли ми ось вже визначились, наче все, порадьте нашим нареченим, які зараз планують саме. Який найкращий час для планування цього весілля? Скільки їм потрібно часу? Чи можна це зробити в досить маленькі кроки, хто хоче дуже швидко це зробити? А хто, наприклад, більш великий? Тобто є якась межа між цим? Місяць, два, рік? Взагалі, як такої межі немає. Якщо, наприклад, ми говоримо про те, що наречена звертається до організатора, то нам, ми можемо і за два тижні зробити весілля. Без проблем. Без проблем. Це дозволяє і команда, але все одно потрібно розуміти, що це, наприклад, гарячий сезон, що це мається на увазі, да? Що це, наприклад, там травень, да? Там далі літо, осінь, наприклад, на вересень дуже багато весіль. Дуже часто є такий момент, що багато спеціалістів зайняті. Заброньовані ті дати, наприклад, які хочуть наречені. І вже тоді, наприклад, якщо субота зайнята, то наречені теж повинні розуміти, що може це бути в інший день, може бути весілля там в п'ятницю. Інколи ми робимо весілля і в середу, у нас теж було таке весілля. Це залежить від дуже багатьох критерій, але якщо з організатором, то можна взагалі в будь-який час звертатися. Але все-таки, якщо вони планують, то краще все-таки заздалегідь. Частіше всього у нас звертаються наречені десь приблизно за півроку до весілля. Угу. Приблизно так. От ви організаторка весільного онлайн-марафону. Сам ось цей формат онлайн, розкажіть, як до нього долучитися, як він працює? Взагалі я ось цей онлайн-марафон вже проводжу третій раз, і я просто бачу тенденцію того, що нареченим дуже легко підключитися до нього, тому що ми зберігаємо прямі ефіри. Він, до речі, буде 28-29 березня. Ми зберігаємо ці прямі ефіри, вони можуть, наприклад, зранку пропустили ефір, ввечері зайшли, подивилися, тобто він теж там займає десь приблизно півгодини, але є дуже багато інформації, і плюс вони можуть запитати, тобто в прямому ефірі, усіх спеціалістів. Тобто ми збираємо спеціалістів, там, наприклад, фотограф, ведучий, там, організатор, декоратор, да, які самі основні, да, спеціалісти, які працюють на весіллі. І далі вони, наприклад, отримують теми, по яких вони будуть говорити, частіше всього, наприклад,
наприклад, ми навіть робимо як це називається, голосування. Ну, частіше в мене це відбувається в інстаграмі. От, ну, тобто ми робимо голосування там, де наречені голосують, яка тема їм цікава. От, так само я от зараз зробила голосування, які спеціалісти їм цікаві. От, і вже далі вони приєднуються до нашого марафону, дивляться, ну, тобто запитують, да, інколи хто не встигає запитувати, запитують в ну, приватні повідомлення, але таким чином теж йде діалог і їм це завжди цікаво. І з якою частотою ви влаштовуєте такі марафони? Минулий раз було в грудні на початку. Ну, тобто приблизно десь два рази, напевно, на рік, це осінь, зима, да, і весна. От, частіше всього так. Так, добре. Я ще хочу повернутися все-таки до планування. Я хочу, щоб ви трішки розвіяли міфи. От, ми вже зрозуміли, що і на високосний рік ми одружуємося, і одружуємося ми в середу. Тобто, будь-ні також да, можна одружитися, і це не проблема. І взагалі, якщо ви бажаєте, то чому б ні, так? А розкажіть ще, будь ласка, від чого варто от, молодятам відмовитися, до прикладу, я не знаю. Можливо, зараз змінюється тенденція від гучного весілля до маленьких вечірок. Наскільки ви вже оце спостережуєте? Ну, взагалі так. Тобто, раніше у нас, наприклад, ще коли моя мама була молода, да, от раніше були там весілля, там і 300 чоловік, там, і 200 чоловік, тобто це було нормальне весілля, да, як вони собі вважали. От, але зараз теж йде така тенденція, минулого року це частіше всього, там, наприклад, було до 100 чоловік весілля, от, а зараз уже, ну, тобто в районі 50, да, там 30-50, це, ну, часто до мене такі звертаються наречені, да, які хочуть ось таке невеличке весілля, да, але щоб воно було комфортно для того, щоб звернути увагу, наприклад, на всіх гостей, да, щоб провести цей час максимально з, ну, тобто, з самими близькими, да, а не ну, тобто, з тими людьми, коли інколи навіть їх і не бачиш, коли запрошуєш 300 чоловік. Так. А чи звертаються от саме ті, які хочуть так мінімалістично провести, можливо, в такому дуже-дуже вузькому колі і не так гучно? Так. Да. Да, є так. Такі. Да. Ну, тобто це такий теж тренд, який, я думаю, далі буде розвиватися, тому що інколи, наприклад, ну, нас до Вінниці ще не дійшло, але я сподіваюся, що це дійде, от, що інколи, наприклад, є весілля для двох. От, тобто для нас це такий трохи шок. От, ну, для мене, наприклад, весілля для двох – це просто відпочити душею, пофотографуватися, отримати медовий гарні місяць. Кадри. Ну, початок медового місяця, я сказала, пофотографувалися і поїхали. От, але, ну, тобто, це теж має право на життя, тому що наречена, ну, дівчина, да, вона завжди хоче бути в весільній білій сукні. От, і чому цього б не зробити? Якщо, наприклад, вона не хоче запрошувати когось ще, хоче побути тільки з ним, чому ні? Але це теж виходить повноцінно, тому що вони замовляють і так само і фотосесію, і відеозйомку, і різні такі розважальні заходи, так? Так. Ну, тобто вони більше спрямовані як на фотосесію таку велику, да? Але все-таки, наприклад, вони можуть, ну, тобто, якщо, наприклад, є тільки двох, вони можуть пофотографуватися, далі десь собі просто посидіти, відпочити. От, а інколи є, наприклад, весілля там до 10 чоловік, там взагалі можна придумати все, що завгодно, от, тому що це може бути і на відкритому повітрі, там, наприклад, весілля, да? Тому що коли є там, наприклад, 50 чоловік, це вже важче зробити. А коли є 10, вони такі мобільні, да? Ну, тобто ми можемо там, наприклад, о, давай там не в середу, давай в суботу весілля робити, ну, грубо говоря, да? От, але, ну, тобто, ми можемо це все продумувати, і це набагато легше. І навіть не в якомусь закладі, а десь там по річочці на човнику припливтися. Ну, да, приблизно. Багато варіантів існує. Скажіть, стосовно стилю весілля, от, чи є такі якісь певні вечірки, і чи часто наречені відмовляються від білої сукні? Чи є такі, от, ну, не знаю, можливо, люди, які обирають там червону, синю, фіолетову, я не знаю? Ну, взагалі, є такі люди, от, але ну, в Вінниці я поки що не бачила, можливо, я ще щось пропустила. Тобто статистика все-таки до білого? Так, статистика все-таки до білого, до молочного, от, але, там, наприклад, якщо ми беремо ранок наречених, там вже можна гратися. Да. Ну, тобто сукнею, там, наприклад, пенюаром тим самим там, чи халатиком, тобто кольори взагалі можуть бути абсолютно різні. Кому що більше подобається? Так. Да. Ну і давайте наостанок поділитися якимись певними новинками, тенденціями. Порекомендуйте нашим наречених. Від чого не варто взагалі відмовлятися? На що ви зробили б таку велику, я не знаю, от наголосили, от, наприклад, там, що, я не знаю, що є найактуальнішим у цьому році? Ну, я б навіть сказала не в цьому році, тому що тенденції, вони тенденції. Так. Я завжди за те, щоб весілля було саме про наречених і для наречених. Да? Коли там є тенденція,
ну, я не знаю, яка, не буду говорити, щоб нікого не образити. От, ну, тобто, якщо є, там, наприклад, тенденція якоїсь однієї послуги, да, але їм ну, ні до чого але вона, потрібна, грубо говоря. Да, ну, тобто, коли, ну, давайте я вам наведу приклад, щоб ви просто зрозуміли. У мене була пара, яка танцювала, ну, тобто, яка танцювала в свій стиль танцю. Да? І вони кажуть, от ми хочемо перший танець, давайте ми будемо вчити вальс. Кажуть, ребята, нащо вам вальс? Коли ви познайомилися на, в школі танців, от, ну, тобто, бачата, о, воно називала, забула слово. От, ну, тобто, ви познайомилися саме на цих уроках. Я кажу, танцюйте, бачату. От, і вони тоді танцювали, і всі такі, а що так можна було? От, от того, і всі такі, а як це? Ну, типу, не вальс, чому? От, і ми вже далі теж там, ну, розказували цю історію, чому вони танцювали саме бачату. От, ну, там, звичайно, було дуже багато друзів, які от, теж з цієї школи, ну, було дуже класно. Тобто, я завжди за те, що тенденції, вони тенденціями, але обов'язково весілля має бути про пару і для пари. Індивідуальний такий підхід. Так, так. У нас, ну, тобто, я завжди за індивідуальний підхід, за те, щоб ну, тобто, душа співала, да, на їхньому весіллі. От, а якщо ми беремо тенденції, то ну, не відмовлятися це точно від гарного декору. От, тому що ну, декор – це атмосфера. Тобто, якщо ми говоримо про якусь тенденцію, да, саме основна тенденція – це атмосфера на даний момент. От, тому що наскільки класно душа заспіває, да, настільки класно запам'ятається весілля. От, це не тільки стосується, наприклад, наречених, але й гостей. От, да, і зараз, наприклад, теж йде тенденція того, що ну, тобто, йде турбота про гостей, да, тому що коли їм холодно, да, і вони там чекають 3 години, це не турбота для гостей, тому що це неправильно просто складений таймінг. От, і якщо говорити теж про декор, да, то декор може бути різним. І коли наречена приходить і вона каже, це навіть більше, чим я мріяла, ну, тобто, це теж тенденція, тому що наречена задоволена. Так, друзі, отож ми зрозуміли, потрібно обирати те, що вам подобається, звертати на свої смаки, так? І сьогодні нагадаю, що до нас завітала Альона Мельник, організаторка весільного онлайн-марафону. Якщо вам цікаво, обов'язково долучайтесь, пишіть питання, які вас цікавлять. Я думаю, що Альона, вона вам відповість на всі ваші питання. Ми далі продовжимо.